Сьогодні разом із вами я хочу провести дуже цікавий експеримент. Він нам покаже, як пофарбована водичка може подорожувати та утворювати нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для досліду нам потрібно 6 склянок, 3 із яких порожні, а 3 наповнені водичкою. Також нам потрібно барвники основних кольорів спектру – синій, червоний та жовтий, та паперові серветки, складені у довгі смужки. Настав час пофарбувати нашу водичку. Спочатку у синій колір, потім у червоний і у жовтий колір. Беремо серветки та з'єднуємо склянки, наче місточками. Заповнена порожня. І так замикаємо коло. А тепер насолоджуємось видовищем. Подивіться, як водичка місточками переходить до порожніх склянок. І кольори змішуються. Прибираємо серветки. Тепер у нас вийшло аж 6 різних кольорів. Синій та жовтий утворили зелений. Синій та червоний – фіолетовий. А червоний і жовтий утворили помаранчевий. Спробуйте повторити разом із батьками. Ось такий цікавий експеримент у нас сьогодні вийшов.